Це зараз у В'ячеслава Федорчука густа шевелюра і нормальна вага. Рік тому Славко ледь вижив, втративши багато крові через внутрішню кровотечу. Він два рази сам не дихав. От в нього кровотеча дуже сильна була. Він в реанімації лежав майже 7 днів обездвіжений. Йому кололи такі препарати, щоб він лишній рух не робив. Тоді ж встановили діагноз. Це рідкісна форма раку крові. Гострий проміелоцитарний лейкоз. Невроджений, а набутий. Чому відбувся раптовий генетичний розлад, лікарі не знають. Але кажуть, раніше діти із таким діагнозом були приречені. Тепер лейкоз лікують і хворі мають великий шанс на одужання. В даному випадку 60-70%, що дитина перейде в повну ремісію. Повна ремісія, у нас не говориться ізлічення, у нас говориться повна ремісія. Нині Славко у стадії ремісії. Позаду важкі курси хіміотерапії, попереду підтримуюче лікування німецьким препаратом Ланвіс, якого наразі в українських аптеках не знайти. Ліки доводиться замовляти за кордоном. Одна пляшка з пігулками раніше коштувала 50 євро, а зараз її вартість зросла у 7 разів. Препарат стоит 300-350 евро. Так что вот можно посчитать, сколько родителям нужно денег, чтобы обеспечить хотя бы месячный курс лечения ребенка. Підтримуюча терапія Ланвісом триватиме до жовтня. Окрім того, Славко потребує ліків для відновлення печінки. Можуть знадобитися і інші препарати, оскільки організм хлопчика через виснаження складно реагує на всі види інфекційних захворювань. Отже, до осені на лікування потрібно щонайменше 4 тисячі євро. У багатодітної родини Федорчуків такої суми немає. Прошу ще допомогти трішечки, хтось скільки може. Тому що 20 гривень до 20 – це вже є копійка. І бажано, щоб люди зрозуміли мою біль. Я нікому не бажаю перенести все те, що перенесла моя дитина. 24 січня Славку Федорчуку 9 років. Через важку хворобу хлопчику довелося покинути гру на скрипці, а через ризик крововиливу активне дозвілля теж стало табу. Найбільше всього я хотів би лікуватись, піти в школу, вчитися хорошо. Хотів би бачити свою вчительку. Припиняти лікування не можна, інакше хвороба знов увійде в гостру стадію. Тому батьки Славка Федорчука просять усіх небайдужих відгукнутися та допомогти коштами. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.